А от дуже цікаве питання щодо газу. Ми ж розуміємо, що ми користуємося російським газом, хоча нам розказують, що хто це ми? Європейським газом. Населення чи промисловість? Я маю на увазі Україна. А я би так, ну добре, давайте я вам поясню. Я вам задаю питання як експерту. От поясніть, будь ласка, от ми розуміємо, що там десь є європейські прокладки, на яких просто осідає прибуток, 100%. І він десь зникає. І це очевидно усім, і правоохоронним органам, і громадянам України. Чому ця ситуація із року в рік не змінюється, хто би не був президентом? Дуже проста відповідь. Там десь штук 25-30 фірм, які мають річні квоти на перепродаж нам російського газу. Його приблизно там в різні роки 11-14 мільярдів, ну останній рік, здається, зараз я вам скажу, 11 мільярдів ми по цьому реверсу. Да? Вони всі мають свої квоти. На кожній тисячі кубів там заробляють в різні місяці 30-40-50 доларів. Якщо ви порахуєте, це величезна сума, десь обсягом приблизно там 1,5 мільярди доларів на рік маржі. Якщо, от ви задавали, правоохоронці знають і не реагують, а як ви думаєте, чому? І в темі, і в долі. Просто блестяще. І в темі, і в долі. І те, всі получили, всі стейкхолдери отримали, в тому числі і далекі наші закордонні так звані партнери, розумієте? Їх діти, їх сини, вони отримали свої квоти там. Європейці, гарантую вам, отримали свої там квоти. Бо я ж відстежую їх поведінку, розумієте? І те, що останнім часом виконують так звані європейські експерти, вони просто всі в конструкції НАК «Нафтогазу» осанну співають цій видатній схемі. Розповідають байки про те, що категорично, що це якась надчудова реформа. Ну, вони несуть повну маячню, але погодьтеся, заради суми 1,5 мільярда доларів на рік можна нести маячню? Можна купити канали, блогерів, експертів, громадських активістів, спільноту всяку. І з різних боків за ці гроші людям втімяшується, що це от така схема, вона дала нам незалежність. Вибачте, якщо всі винні НАК «Нафтогазу», всі без виключення. Це від кого незалежність? І більш того, НАК «Нафтогаз» не управляється державою Україна і урядом України. Точно не управляється, ви ж розумієте. То це від кого незалежність? І куди ми потрапили в цій ситуації? І саме тому я особисто, вся наша команда, і політична, і фахова, ми кардинально переконані в одному. От НАК «Нафтогаз» – це найбільша загроза енергетичній безпеці України. Це гіпермонополіст, поки він буде існувати, тут ніякої, взагалі, не буде ніякого ні ринку, тут не буде нормальних економічних стосунків. А головне зрозуміти, чому я так наполягаю саме на ньому. Отут повертаємося до першого вашого питання. Люди, для них, ну, умовно кажучи, платіжка – це вся сума, яку вони платять в місяць. Вони ж не розбираються, да, скільки там кіловат-година, скільки джоуль, скільки там куб. Да, вони кажуть, я комірне моє там стільки-то, стільки-то. Тепер дивіться, влітку все трошки простіше. Ну, немає опалення потреби, да? І саме тому згасає, ось ця напруга згасає, всі більш-менш там хтось гасить борги, хтось не гасить, борги зростають, 62 мільярди і так далі. Коли йде опалювальний сезон, в нас кардинально зростає платіжка, бо там пішла, ну, тепло, газ напряму і гаряча вода. Вони в опалювальний сезон забирають у нас приблизно 80% від сукупного платежу. Тобто, ну, розумієте, так? Тепер дивіться, якщо у нас умовно є 1000 гривень в місяць, які ми можемо, родина, ну, там, півтори, заплатити за комуналку в опалювальний сезон. Бо більше ми не можемо, треба нагодувати людей, дітей, треба лишити, ну, витрати, ну це, горові витрати, так? Якщо з цих по 1500 забере 80, тобто 1200, забере собі НАК «Нафтогаз». Решта лишається 300 гривень, умовно, 20%. Як їм поділити? Їх водоканал, сміття, ліфти, внутрянка, прибудинкова, електрика і так далі. Як їм не вистачить всім ніколи, розумієте? От саме тому платіжка від НАК «Нафтогазу», в якій закладена нереальна ця ціна на газ,
А так було от останні всі роки, поки вона на цей газ не впав в Європі, і тому тимчасовий передих ми отримали. От саме це є загрозою для кожного домогосподарства. Бо нам треба гроші акумулювати на капітальний ремонт нашого будинку, да? Щоб там під'їзд, внутрішні мережі ці поставити, інше. А нам в цій ситуації НАК «Нафтогаз» їх всі висмоктує, а будинки всі руйнуються. А в цей час міста кажуть, це будинки ваші, це вже не наші, ми їх вам не передавали, ми просто списали їх з балансу. І робіть з ними, що хочете, бо це ваше приватне майно. Ми вам нічим не зобов'язані, хай вам щастить. Ось таку реформу нам з вами запропонували. А от у нас в Україні дуже багато усіляких там патріотів, націоналістів, які просто дуже-дуже сильно люблять Україну, зазвичай десь на мітингах ходять маршами і туди, і сюди. А чому вони не приходять тоді під офіс «Нафтогазу» і не вимагають конкретики, не вимагають справедливості? Класно. Вони дуже люблять будь-які там щось там, ну там під, ну от таке. Я сам, от знаєте, це питання таке тектонічне. Я інколи дивлюсь, ну невже я менший патріот, ніж ті, хто по 10 разів на день там кричить «Слава Україні», «Смерть ворогам» і так далі, і тому подібне. І дійсно, вони приходять або під якісь політичні, да, такі ексцеси, або на будівельні майданчики. Бо там дуже добре от на будівельних майданчиках, там окремо йде отака, ну, така катастрофічна схема, коли по суті не із-за того, що забудовники погані, повірте мені, я не є адвокатом забудовників, я знаю їм, але це бізнесмени, розумієте? Із-за того, що правила гри створені такі, і закони, і підзаконні акти, що всі забудовники заздалегідь, вони, ну, виходять, не можна в рамках закону щось побудувати, розумієте? Mm-hmm. Або тобі дали землю, потім забрали землю, ну так як от Аркада зараз. А до речі, 10,5 тисяч інвесторів, вони сьогодні зона ризику, бо розумієте, бо в компанії була своя програма, як це все робити, в них почали забирати цю землю, і в них повели, ну це окрема розмова, але до чого я веду, як тільки будь-який конфлікт з забудовниками, одразу там з'являються патріоти, одразу там з'являються якісь хлопці такі, і починають, як ви думаєте, чого вони туди лізуть? Мені здається, вони дуже люблять Україну. Точно, і гроші. І вони дуже люблять гроші, і вони кажуть, що якщо ви, ну, в общем, роблять пропозицію, від якої дуже важко відмовитись. А потім я задаюся питанням. А от вони приїжджають, вони точно не мають права, це ж має, ну, державні органи, да? Або ДАБІ, або інші органи мають реагувати. А вони приїжджають і зухвало порушують закон. А чого на це не реагують силовики, поліція, як ви думаєте? Я думаю, що там теж... Я думаю, що так само, що треба патріотів підтримати. Потім я задаюся питанням, і до мене від різних забудовників надходить, там, про СБУ, там, прокуратуру, розумієте? Так само, вони дуже люблять безпекою України займатися на будівельних майданчиках, розумієте? І прокуратура дуже люблять, а потім там судді. І от, розумієте, це такий... А потім ми дивуємося, чому цей метр квадратний стільки коштує. Ми дивуємося, чому забудовники не починають на клаптику будувати більше об'єктів, а їх обібрали, і їм же ж треба так само, в збиток же ніхто не хоче працювати. І ось цей лавіна, от така, кругова порука, і всі, а потім починаєш з'ясовувати, а хто ж крайній, та ти і крайнього не знайдеш, розумієте? Ну це яскравий приклад взагалі для Києва, бо саме тут сьогодні, ну, головне там, епіцентр, хоча і Одеса так само, Одеса такі ж самі скандали. Це я вам окремо розповів, знаєте, чому ця проблема дуже близька до комунальників? Тому що забудовники в результаті, вони вимушені домовлятися з місцевими комунальними олігархами, ну олігархами називаємо так, і в результаті вони будують ці мікрорайони хмарочосів, але вони не інвестують в інфраструктуру, вони не інвестують в каналізацію, в дороги правильні, широкі, в теплотраси, в електротраси і підстанції. І в результаті потім будинки стоять, а тут аварія, і гаряча вода там заливає торгівельний цей центр на Вибіцькій, як і там, і так далі, розумієте? І це все гірше і гірше. Інфраструктура в повністю занедбаному стані. Трафік, ви бачите, який, бо тут, що тут відбувається, бо тут замість того, щоб дороги розв'язувати, тут же навпаки їх стискають і все таке інше. І це, ну, на сьогодні воно, як на мене, ну, такий глухий кут заходить.
Тобто... І все це потім відобразиться на тарифі, відобразиться на наших витратах. Яскравий приклад. 5 днів тому з міст Патону, під ним теплотраса, яка кожного року, коли влітку йде випробування, її прориває в багатьох містах, і звідти їй йде такий патонівський водопад, такий, майже Ніагарський, тільки патонівський. Кожного року одне й те саме. Труба 58-го року, там, якщо, ну, 60-го, 58-го року. Її до сих пір не спромоглися перекласти, її просто латають. Кожного року. Пан Пантелєєв, заступник пана Квачка, навіть відверто сказав, за випробування от, тиждень тому 11 поривів. Тобто 11 дірок, 11 Ніагар, 11 латок. От воно от підготували трубу до теплової траси. Я не його звинувачую, до речі. У мене питання до міської влади, до КМДА, до Київради. То може гроші туди в трубу вкласти та перекласти її? Може не треба фонтан черговий відкривати? Чи 2 мільярди? На благоустрій наших парків. Я не проти парків, розумієте? Ну, 2 мільярди на благоустрій парків, ну, може, тут треба задуматися. Тим більше, що в переважній більшості країн, от благоустрій, це займається от виключно, ну, значною мірою, це меценати, розумієте? Це йде як, ну, внесок бізнесу в розвиток свого міста. І я все це хочу сказати, що дуже вагомим фактором цих проблем є те, що я переконаний, що як кошти державного бюджету використовуються абсолютно неправильно для комунальної інфраструктури, так само і кошти місцевих бюджетів абсолютно неправильно використовуються. Вони неефективно використовуються. А потім все це кладеться на нас в тариф, все це рахується і кажуть, дивіться, оце є економічна собівартість. Зрозуміло. Тобто, я так розумію, під офісом «Нафтогазу» дуже небезпечно пікетувати і щось вимагати. А от застройки, такі інші об'єкти, там на вулицях, десь, ну, там під офісом президента, то нормально. НАК «Нафтогаз» – це такий орган, що якщо ти дуже будеш там пікетувати, то ти не зрозумієш, звідки прилетить торпеда. Вона, але там відбудеться телефонна розмова двох серйозних осіб, ну, наприклад, з голосами схожими там на... Як то пишуть, на одного президента і на одного віце-президента. І потім ти зрозумієш, що НАК «Нафтогаз» це наш вирок, розумієте? Це наш вирок. Причому звертаю увагу, ця проблема була як до нинішнього президента. Вона вже переходила, він по суті її і вже як естафетну паличку отримав і перехопив, і продовжує гривити, по суті, НАК «Нафтогаз».